Це приміщення в селі Коропець, де колись була початкова школа. Сюди переселилася сім'я Піцьків. Їхній будинок затопило. Степан Піцьків каже, живуть тут другий тиждень, бо в них вдома на стінах утворилася цвіль, вода зіпсувала підлогу. Як була вода, і тут ще три сім'ї ночували. Три. Як була вода. А потім вони в хаті не було води, то вони перейшли туди. А тепер ми постійно тут. Це і сусідів речі, і наші речі, все разом. А доти ми будемо жити, ми не знаємо. Потім не висохне то все. Як внуків привезти до хати? Я не знаю як. Сирість. Вибачте за слово. Вонь, смерда. А це подвір'я Руслана Трушака в Коробці. Каже, досі ночував на горищі. Речі звідти ще не зносив, бо на стінах і досі цвіль, в хаті волога. Показує, скільки води під час паводку було в його будинку. 70 сантиметрів, 75. Просто бо ці кімнати нижче трошки, там вище, там трошки менше рівень просто води, але ці кімнати трошки більше. А так виглядав город Руслана Трушака 24 червня. Його мати Оксана Соляник каже, вода знищила весь урожай. Помідори згоріли, цибулі, чесник, все там, огірки, кабачки, бараболі, все вся чорна. Кукурудза зеленіться, воно вже починає чорніти, бо вода зійшла в цю лієчку, вони чорніють. Нема нічого. Секретарка Коропецької селищної ради Наталія Гуш підкаже, збитків ще не підрахували. Розповіла, скільки дворів підтопило в Коробці. 37 господарств, яких проживають, два будинки, яких ніхто не проживає, але на них є власність і вони були підтоплені, але в них ніхто не проживає. В городі в нас було попередньо подана інформація 46 гектарів, а зараз про підрахунку 23 гектари з копійками, тому що відпали сіножаті. У нас було 72 криниці підтоплено, 69 було індивідуальних криниць, 3 були загальних криниць. Були працівники, проводили дезінфекцію у всіх будинках, у всіх криницях, можна казати, але люди ще потребують, напевно, треба повторно ще раз зробити, тому що вода ще підходить і ще є трошки грязно. Ще не повністю, можна сказати, все ліквідовано. А ось так виглядало подвір'я Ольги Дворжакової з села Вістря Монастирського району 25 червня. Жінка живе біля Дністра. Каже, по воду їздять до її сестри, зі своєї криниці досі не п'ють, бо після паводку вода брудна. Були з району, приносили, але ми ще воду не мали вичищену, бо ми два рази викачували, а вона була нечиста дуже. Ми її не брали, вона вже трохи очистила, коли вже чоловік вчора, нині то вже сам викачує. У Вістрі збитків через паводок на Дністрі також не підрахували, каже секретарка сільради Тетяна Сопків. 121 акт обстеження зробили земельний ділянок, підтоплено 24 господарства. Ну, постає багато постраждалих людей, затопило сильно земельні ділянки. Є 7 будинків, що були в хаті, і в літній кухні в хаті. Більше 1 мільйона гривень. Таку суму збитків у 6 селах Монастирищини називає голова райдержадміністрації Галина Молчанова. Підтоплені сільськогосподарські ділянки, житлові та господарські будівлі в селах Вістря, Устя-Зелене, Тростянці, Бобрівники, Горегляди, Лука Монастирського району. Головами виконавчих комітетів сільських рад проведено попередній аналіз стану завданих збитків. Обсяг нанесених збитків становить 1 мільйон 207 тисяч гривень. Житлових будинків підтоплено 42, 84 господарських будівлі, 180 криниць і 838 га сільськогосподарських угідь. Діана Ярошенко, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопільщина.